Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі розповімо про основні події, що відбулися у місті та регіоні. Друге випробування. Майбутні абітурієнти сьогодні проходили тестування з української мови та літератури. Ремонт доріг, охорона громадського порядку та використання землі від умерлої спадщини. У райдержадміністрації пройшли колегія та апаратна нарада. Екс-головний лікар Покровської ЦРЛ Сергій Шудько подав позов про поновлення на посаді. Співробітники центральної збагачувальної фабрики «Добропілля» збирають пластикові пляшки, а на отримані кошти купують саджанці дерев. На сайті ПРАТ «Донецьксталь» триває творчий конкурс «Пасхальне диво». Віддати голос за кращу роботу можна до 26 травня. Небезпечне дозвілля. Батьки маленьких покровчан поскаржились на незадовільний стан дитячого майданчика на бульварі Андрющенка. Все про секонд-хенди, їхніх клієнтів, походження товару та цінову політику дізнавалися автори програми «По суті». Тренери, батьки та вихованці секції дзюдо обговорили нагальні питання із представниками міської влади. ЗНО з української мови та літератури складали сьогодні майбутні абітурієнти. Всього в Україні участь у тестуванні з цього предмету взяли понад 349 тисяч молодих людей. У нашому місті сьогодні працювало 7 пунктів здачі ЗНО. Із випускниками спілкувалась Евеліна Шелест. Біля пунктів ЗНО майбутні абітурієнти збираються задовго до початку тестування. Майже всі, запевняють, хвилюються не сильно, адже до цього дня готувались весь навчальний рік. А що хвилюватися? Треба було раніше хвилюватися. Готувалася, звісно, дуже сильно, і ми дуже волнуємося, хвилюємося. Я теж забуваю український язик. Хвилюємося дуже, руки трясуться. Я взагалі не переживаю. Я думаю, здам замечательно, все буде прекрасно. Причому, зачем переживати, правильно? Лишні нерви, думаю, на ЗНО, вони взагалі не нужны. Я з Малиновки, приїхала з мамою. Ми готували школу на протяжении всього года. Не волнуюсь, уверена, що здам. Впевнена в знаннях своєї доньки і її мама. Це ж просто екзамен, а не там щось складне або щось. Програма школьна, тому я думаю, що здасть, напишете. Серед тих, хто сьогодні складає ЗНО з української мови та літератури, є й ті, хто приїхав з непідконтрольної українській владі території. За два дні до першого тестування до Покровська з Донецька приїхала Вікторія з донькою. Ми з Донецька приїхали, вчились дистанційно цілий рік. Волнуємося, тому що все-таки були пробіли у нас в знаннях за це час, за ці роки. Волнуємося, ну, сподіваємося, що все буде добре. Ми зібралися. Ярослав також з Донецька. Хлопець до останнього листає зошит із конспектами та щось повторює. Я приїхав з Донецька, хочу поступати в український вуз. Як ти готувався впродовж цього року? Займався українською мовою, математикою. Дуже хвилюєшся? Та, ні. Відмінністю цьогорічного ЗНО є те, що випускники профліцеїв, які у 2019 році здобудуть повну загальну середню освіту, обов'язково повинні пройти тестування з української мови і літератури для проходження державної підсумкової атестації. Ми з Родинського приїхали здавати ЗНО з РПЛ номер 80. Хвилююсь, не дуже хвилююся, прям хочу за ЗНО, можливо, кудись поступити. У пункт тестування абітурієнтів почали запускати після 10-ї ранку. На вході – перевірка пакету документів. До початку проведення ЗНО всі приміщення пункту ретельно перевірили. На ризик наявності вибухонебезпечних предметів було перевірено усі аудиторії на дотримання правил пожежної безпеки. На виконання 58 завдань виділено 3 години. Максимальна кількість балів, яку можна набрати – 104. Час промайнув дуже швидко. І ось майбутні абітурієнти виходять. Одразу видно, що діти втомилися. Я чекав полегче, звісно. Думаю, справився. Мені здається, що вони були трудніше по сравнению з прошлым годом, но вполне рішабельно. Здав, вроде би, нормально. Сидів всі почти 3 часа. Ну, не знаю. Завдання були досить складні, але я вважаю, що я добре впоралася. Все можливо, треба вчити. Всього у Покровську для здачі ЗНО з української мови та літератури було зареєстровано 1329 осіб. На тестування прийшло 1278. Наступне ЗНО – 27 травня з іспанською, німецькою та французькою мов, а 28-го складатимуть англійську.
У Покровській райдержадміністрації пройшли апаратна нарада та засідання колегії. Увагу приділили капітальним та поточним ремонтам доріг, створенню громадських об'єднань з охорони порядку в сільській місцевості, використанню земель від умерлої спадщини. Обговорили також економічний розвиток, недопущення пожеж під час збору врожаю та пенсійні питання. Дільничний офіцер поліції поінформувала присутніх на засіданні про можливість створення у сільській місцевості об'єднань з охорони громадського порядку. Фінансуватися вони мають за кошти місцевого чи районного бюджету, а їхні учасники можуть працювати як на платній, так і добровільній основі. Може бути, це буде доцільно на районне громадське формування, і в кожному сільському совєті там по 2-3-4 чоловіка активних, які получат эти удостоверения и будут помогать нашим сельским поселковым головам, скажем так, поддерживать общественный порядок. В поточному році заплановано приступити до капітального відновлення трьох автошляхів, що пролягають селами Покровського району. Роботи будуть комплексні – від заміни покриття до оновлення зупинок, укріплення узбіч, установки нових дорожніх знаків. Служба будет проводить тендер, по идее, в июле месяце, как обещали, если ничего не поменяется. На автодорогу от Покровска через населенные пункты Перше Травня, Зверево, поселок Шевченко, Новотроицкая, Новоеленовка, Ясиновая в сторону Константинополя. Полностью эту дорогу она стоит на капремонте. В планах обладминистрации в этом, за 2019-2020 год полностью сделать капремонт автодороги от Покровска до Новоалександровки через Гришино і повністю капремонт автодороги від Мирнограда до Очеретина. Автодору виділяють на 2019 рік на ямковий ремонт доріг району 12 мільйонів гривень. Але цієї суми недостатньо, бо практично усі дороги за 30-40 років не знали не те, що капітального, а навіть поточного ремонту. Отож, роботи дуже багато. Говорили на засіданні і про використання земельної від умерлої спадщини. Станом на 1 травня 2019 року наявні 169,5 паїв від умерлої спадщини. По 90 паям є спадкоємці, але на сьогоднішній день з них лише по 41 паю ведеться робота по переоформленню спадкового майна. По іншим 49 паям спадкоємці спадщину не переоформлюють з різних підстав. Було наголошено, переоформлення земельних паїв, котрі залишились без власників, не право, а обов'язок сільських і селищних рад. Керівництво району вбачає в цьому додаткові фінансові ресурси для місцевих бюджетів. 170 паїв умножити на 10 тисяч, це стоїмость орендної плати. Це 1 700 000. На сьогодні оформлено тільки 16 паїв. Тобто це початок тої роботи, я думаю, місяць через 2-3 ми повернемося до цього. І хто там пороздавав паї в частну власність? Яке право ви мали? Це мається по Сім'янському і по Ніколаївському сільському совету ці паї віддавати в власність комусь. Обговорили також виконання програми економічного розвитку сільських територій і недопущення пожеж під час підготовки до збору врожаю. А керівник пенсійного фонду закликала посилити роботу зі сплатою внесків, бо наразі юридичні та фізичні особи Покровського району заборгували пенсійному фонду від кількох сотень до 900 тисяч гривень. У міськрайонному суді Покровська пройшло перше засідання за позовом Сергія Шутька стосовно його поновлення на роботі. Нагадаю, 12 квітня міський голова звільнив головного лікаря займаної посади – керівника Центральної районної лікарні, призначивши на це місце Валентину Пилипець. На судовому засіданні побувала знімальна група «Часу новин». Сергій Шутько подав позов про визнання незаконним його звільнення з посади керівника Центральної районної лікарні та поновлення на роботі. За словами Сергія Леонідовича, при звільненні було допущено низку помилок. Тому розпорядження міського голови він вважає незаконним. По закону я виконував обов'язки головного врача до моменту проведення конкурсу до назначення головного врача. І мене уволили іменно з такою формулювання, що ввиду назначення нового головного врача. Но, наскільки я знаю, главврача не назначили. Опять є виконуючі обов'язки, опять без конкурсу. Підтримати колегу до суду прийшли військові медики з мобільного шпиталю. Кажуть, жодного разу Сергій Леонідович не відмовив їм у допомозі.
Людина на своєму місці, людина прекрасно працює, прекрасно організовує медичне забезпечення. І в нас, як лікарів військових, в нас є прекрасне взаєморозуміння і взаємодопомога. На початку засідання представник Сергія Шутька стисло описав позовні вимоги. Окрім поновлення на посаді, екс-керівник вимагає і матеріальної компенсації. При незаконному звільненні позивачу було спричинено моральну шкоду, яку він оцінює у сумі 40 тисяч та підтверджує долученими до матеріалів справи доказами. Також понесено витрати на правову допомогу у сумі 15 тисяч гривень, які теж підтверджено доданими до справи доказами. Відповідачі по справі, яких представляли юристи Покровської міської ради та Центральної районної лікарні, розпорядження міського голови про звільнення Сергія Шутька вважають цілком законним. Позивач працював не на строковому трудовому договорі, як ми посилалися, а був виключно призначений тимчасово виконуючий обов'язки для заміни відсутнього працівника у зв'язку з відсутністю головного лікаря. Після того, як сторони обґрунтували свої позиції, суддя приступила до вивчення матеріалів, долучених до справи. Але через брак певних документів було оголошено до 5 червня технічну перерву. Пластик в обмін на чисте повітря. На центральній збагачувальній фабриці Добропілля збирають пластикові пляшки, щоб замість них придбати саджанці дерев. І до такої доброї справи запрошують долучитись усіх інших мешканців міста. Вже понад місяць співробітники Добропільської збагачувальної фабрики збирають використані пластикові пляшки та здають їх на переробку. На отримані кошти вуглезбагачувальники купляють саджанці дерев, які висаджують у парковій зоні біля підприємства. Самі кажуть, маємо екологію в квадраті. Наше підприємство вже давно займається екологічними аспектами, устранення якихось ризиків і робить екологію вокруг себе краще. И в один из моментов пришла ко мне молодежка наша и говорит, нам нужны деньги, чтобы посадить деревья. Дайте. Я взяла под белые ручки свою молодежку и привела и показала, где лежат деньги у них под ногами. Это обычный пластик, это обычное стекло, которое валяется. На підприємстві для збирання пляшок розробили систему. Працівники у визначені дні приносять пластик, складають його у спеціальні пакети, а потім відвозять до пункту прийому вторсировини. Перед цим пляшки спресовують та миють, бо брудну тару на сортування не приймають. Один саджанець коштує приблизно 80 гривень або 40 кілограмів пластикових пляшок. Як кажуть вуглезбагачувальники, така кількість використаного пластику збирається доволі швидко. Сначала было такое вот недоверие и сомнение, получится ли. Но когда первый раз мы собрали и сдали тот объем, который был собран, это принесло удовольствие от того, что да, это работает. Это важно, во-первых, для людей, чтобы мы дышали чистым воздухом, чтобы не было нигде мусора, грязи, чтобы у нас везде было красиво, озеленено. Для этого мы и призываем людей, для того, чтобы этот пластик мы могли сдавать, чтобы он нигде не валялся, не выделял какие-то вещества ядовитые. Зараз у парку біля фабрики вже є 4 дерева, придбані на кошти, які отримали за здані пляшки. 3 ліщини та 1 фундук. Кажуть, що у майбутньому тут буде горіховий гай. Також добропільські збагачувальники наголошують, такою справою може зайнятися кожен, було б бажання. Це ще не всі новини випуску, і далі розповімо. На сайті ПрАТ «Донецьксталь» триває конкурс «Пасхальне диво». Маленькі покровчани поскаржились на незадовільний стан дитячого майданчика у центрі міста. Все про секонд-хенди дізнавались автори програми «По суті». Представники міської влади та дзюдоїсти обговорили нагальні питання. Відразу після Великодня на сайті ПрАТ «Донецьксталь» стартував творчий конкурс «Пасхальне диво». Його мета – дати можливість дітям проявити креативність та неординарне мислення. Голосування за творчі роботи відкрите і ще триває. Более 6,5 тисяч подарков получили наши дети, дети сотрудников группы компании «Донецьксталь», получили к празднику Пасхи. Это сладкие призы, которые они могли креативно использовать и принять участие в творческом конкурсе. Более 250 детей проявили свое творчество, креативность и смогли организовать
интересные творческие работы, которые были размещены на сайте «Донецьстали». Конкурс настільки зацікавив дітей, що кількість поданих робіт перевершила усі сподівання. В лідерах опинились аж 20 учасників. Отож, організатори з радістю повідомляють, що голосування продовжено до 26 травня, а кількість призових місць збільшено до 5. На переможців, імена яких буде оголошено 27 травня, очікують смартфони. І є ще кілька днів, аби проголосувати за роботи, які найбільше припали до душі. Віддати свій голос можна, зайшовши на сайт ПрАТ «Донецьксталь». До нашої телекомпанії звернулися покровчани, занепокоєні станом дитячого майданчика в центрі міста, біля бульвару Андрющенка. Частина ігрових атракціонів, які встановили у 2013 році, сьогодні потребує оновлення. Дітлахи показали Світлані Бові зламані гойдалки. Вона ж, в свою чергу, продемонструвала небезпечні елементи фахівцям управління міського господарства. У дитячому містечку в центрі міста відвідувачів не бракує, особливо по обіді. І неозброєним оком видно, що багато конструкцій потребують оновлення та хоча б косметичного фарбування. А певні елементи варто було б взагалі замінити. Максим частенько приходить сюди з донечкою. Чотирирічна Валерія відразу побігла до гойдалки коника. Нравится тобі от это, Лер? Смотри, какая ручка тут. Глянь. Только держись, Лер. Осторожно. Отак ми і катаємося. Такі качелі у нас. Трофим проінспектував сусідню гойдалку мотоцикл. Хоч йому й 9 років, та вже розуміє, що тут без ремонту не обійтися. Тут отрвали вот эту ручку, которая служит, чтобы вот так вот держаться и кататься. А вот это, не знаю, это держит вот эти конструкции. Для ног тут все нормально. Тут несколько штук вытащили, вот таких. Здесь поломата. А Микита демонструє прогалини на містку. В них з легкістю попаде дитяча ніжка. Отож намагається не зводити очей зі свого молодшого братика. Тут багато дітей провалювалися вже через ці дірки. Про те, що з дитячого майданчика можна повернутися з травмами, розповідає і 8-річний Іван. Там доска є, її убрали, хто-то цю доску зламали, і туди більше 5 чоловік упало, і один із них я. Дощечки цього ігрового містка в багатьох місцях в прямому сенсі бовтаються. Та найстрашніше не це. Наприклад, в цьому місці уже тріснули та змістилися кріплення, а отже конструкція може завалитися. І добре, якщо в цей момент тут не буде дитини. Не в дуже доброму стані й сусідній спортивний майданчик. Молодь, яка тут періодично займається, теж чекає на оновлення конструкцій. Состояние тренажеров где-то 0 из 10. Ну, очень страшно, конечно. По-моему, по ним видно, їх би замінити. Не дуже хорошому стані. Заступник начальника управління міського господарства, якого ми запросили на майданчик, зазначає, у теплу пору року його інспектують приблизно тричі. На найближчий час заплановані чергові ремонтні роботи. Буквально где-то месяца полтора назад мы уже ремонтировали данную вот эту площадочку, о которой вы говорите. Да, это постоянная проблема, потому что уже, скажем, основание немножко уже подисходилось, и поэтому планки отлетают. Но в этом году мы будем их менять, получается, основания на новые. Все зависит не от нас, а от тех, той фирмы, которая доставляет запчасти, если не ошибаюсь, Интератлетика. Поэтому как только оно доставят, ну обещали полторы-две недели, уже где-то неделя прошла. Сергій Михайлович стверджує, нещодавно зварювали деталі деяких тренажерів на спортмайданчику. Але результат протримався недовго, бо розважаються на них підлітки цілими компаніями. Хто винен, що конструкції в такому стані, комунальники чи ті, хто тут проводять дозвілля – питання риторичне. Працівники ж управління закликають мешканців дбайливіше ставитися до колективного майна. Дорослих просять не користуватися дитячими гойдалками та не перевантажувати тренажери. А про виявлені поломки повідомляти до контакт-центру за номером 0800 300 101. Магазини секонд-хенду. Що це? Бальзам для душі шопоголіка чи єдина можливість оновити гардероб? Таким питанням задались автори програми «По суті». Дізнавались, як до вживаного одягу ставляться покровчани та чи багато жителів міста відвідує такі точки продажу. Відвідуєте такі магазини? Ну, да. Що в основному купуєте? Футболки, жорти. Не відвідуєте такі місця? Ні.
Так? А з яких причин? Я вважаю, що не потрібно носити одежду, в якій енергетика іншого людини. Мої колеги побували біля магазинів секонд-хенду у день завозу та поспілкувались із покупцями. А ось ви що купуєте сам? Я обув в основному. Воно качественне, чим навіть нове на ринку. Також журналісти з'ясували, звідки завозять товар до України, якої він якості та хто здебільшого його купує. Ну от, починаю з ремня, брюки, обув, кофта, пінжак, а навіть сумка, кстати, натуральна кожа. От. А ще мої колеги підрахували, скільки можна зекономити, купуючи одяг та взуття у секонд-хендах. Отож, не пропустіть черговий випуск програми «По суті» вже сьогодні о 9 вечора, а також у повторі у п'ятницю о 20.20 та в понеділок об 11.30. Ну і традиційно на сайті телекомпанії «Орбіта». Форма для виступів, ремонт даху та організація поїздок – ці питання стали головними під час зустрічі керівництва міста із тренерами секції дзюдо, а також вихованцями та їхніми батьками. Які ще проблеми та шляхи їх вирішення були озвучені, знає Вікторія Кузьміна. 35 років тому у Покровську запрацювала секція дзюдо, і незмінним керівником є Микола Колчин. За три десятки років він виховав чимало іменитих спортсменів. В 9-й школі є у нас центр дзюдо, і в місті Родинське на ФОК працює майстер спорту Близнецов Сергій Валентинович. Відкрили відділення дзюдо на поселку Дінасова заводу. Тому наші воспитанники вони продовжують наше діло, начатое 35 років назад. І не тільки в наших містах. Жаль, що багато працюють за границею. Це і в Америці. Штат Майами, рыбалка Іван, это і Бобов Едуард, штат Вашингтон, ну, в Іспанії Єрмічук Віктор, ну і другі. Сьогодні секцію дзюдо відвідує більше сотні дітлахів. І аби вони могли досягати високих спортивних результатів, міська влада намагається забезпечувати дзюдоїстів усім необхідним. По дзюдо ми проаналізували ситуацію за останні 5 місяців, як ми підтримували управлінням, сільським советом, розвивали цей вид спорту. Я озвучив, що ушло на перевозки наших спортсменів около 130 тисяч і на соревнування около 15 тисяч гривень. Ну, ми прекрасно розуміємо, де-то чого-то не вистачає або чого-то мало. У прошлі роки ми купили татамі прекрасно, це вийшло нам около полумільйона. Напередодні ж керівництво міста зустрілося із батьками та тренерами, аби обговорити існуючі проблеми та вислухати побажання для подальшої співпраці. Перш за все торкнулись побутових негараздів. Крыша беда не дает тренироваться, особенно детским группам. Это вот сейчас тепло, а дожди идут, все. И в зимнее время нарушается весь тренировочный процесс полностью. Крыша – это у нас стратегическая позиция. Давайте смету посчитаем, только так сделать профнастилом один раз, сделать и на 50-100 лет забыть. Вот как мы сделали на этом самом, на металлурге, да. Просили батьки і про придбання нового інвентарю, а також звернули увагу на те, що у збірної міста немає єдиної форми. Щоб нашим спортсменам зробили якусь екіпіровку, тобто доброполі, коли приїжджають на виїзні соревновання, да, їх видно, ребята заходять, видно тренера, видно команду, все дуже красиво, тобто у них є і костюми, і нашивки на кімоно, у наших спортсменів цього немає. Займайтесь, підбирайте, Свою чергу міський голова поділився із батьками своїми планами стосовно підтримки спорту та фізичної культури на поточний рік. Ми плануємо в кредит взяти 20-місний бус, ну, тобто Мерседес, щоб можна було їздити на соревнования. Поэтому буде проще, навіть коли будуть гроші закінчуватися бюджетом виділені, ну, проще знайти солярку і где-то поїхати. Наступну зустріч представники міської влади запланували провести із тренерами та вихованцями волейбольних секцій. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось з вами завтра о цій же годині. До побачення.